Оздоровчий комплекс «Мотор» запрошує на відпочинок до Приморська. Тепле Азовське море, чисті пляжі, басейни, спа-центр і триразове харчування. Бронюйте вже зараз. Оздоровчий комплекс «Мотор». Всім привіт! Для вас працює Антон Поцелуєв, і сьогоднішній випуск я розпочну з того, що 17 квітня середньоденна температура лишатиметься такою ж самою, як і минулої доби – плюс 11 градусів. По всіх регіонах знову розгулялася негода, тому парасольки далеко не ховайте. Сонечка буде зовсім мало, та ще й подекуди віщують сильні вітри. А зараз давайте ближче розглянемо нашу кліматичну карту. У центрі країни показники термометрів за добу коливатимуться від 3 вище нуля вночі до 13 тепла по обіді. У Полтаві, Чернігові та Кропивницькому зранку піде дощ, до вечора він припиниться, а небо трохи прояснішає. На півдні в досвітній час 4-7 з позначкою плюс. Пізніше повітря прогріється до 12-13 градусів. Затемна опади віщують лише у Херсоні, а от опівдні накрапуватиме всюди за винятком Сімферополю. Вітер західний 6 метрів на секунду. Ледь не забув, якщо ви ще не придумали, куди поїхати влітку всією родиною, то далі слухайте уважніше. Оздоровчий комплекс «Мотор» дарує незабутні тижні біля Азовського моря. Діти будуть у захваті від зустрічі з чудовими тваринками, які мешкають на території комплексу. Відпочинок подарує багато приємних сюрпризів і дорослим. Поспішайте бронювати номери за вигідною ціною. Повернемось до нашої дощової реальності. Західний регіон не став винятком. Тут також віщують опади впродовж всієї доби. Сухо буде лише в Рівному вночі, а температура повітря в досвітній час становитиме 2-5 вище нуля. В день 8-12 також з позначкою плюс. На півночі затемна термометри показуватимуть 5-7 тепла. В день стовпчики термометрів піднімуться до 11-12 градусів. У Чернігові, Сумах та Житомирі по обіді синоптики обіцяють дощові, подекуди зливи. На сході температура повітря за добу коливатиметься від 5 до 13 вище нуля. У Харкові та Запоріжжі зранку і до заходу сонця накрапуватиме, у Бердянську в суботу триматиметься сонячна погода. Кожну третю суботу квітня в Україні відзначають День навколишнього середовища. Цьогоріч ця дата припадає на 17 число. Початок свята поклала всеукраїнська акція «Дерево життя», яку проводили наприкінці 90-х. Кожного року цього дня влаштовують суботники, прибирають звалища та висаджують дерева. До облаштування території може приєднатись кожен з нас. У Луганській області вночі показники термометрів складуть 8-9 градусів тепла, в день 14-16 із плюсом. У Луганську дощитиме в досвітній час, у Северодонецьку – по обіді. Атмосферний тиск – 748 міліметрів ртутного стовпчика. На Донеччині добова температура коливатиметься від 5 до 15 вище нуля. У Маріуполі сонячно та без опадів. У Слов'янську накрапуватиме лише по обіді. У Донецьку негоду віщують впродовж всієї суботи. У Дніпропетровській області вночі за вікном віщують від 3 до 7 тепла. В день показники термометрів піднімуться до 11-13 із позначкою плюс. У Дніпрі дощитиме весь час, у Павлограді та Кривому Розі лише опівдні. І наостанок погода для Києва. У столиці також накрапуватиме, однак лише у другій половині доби. Ясним, на жаль, буде лише ранок, а температура повітря за добу коливатиметься від 5 до 12 градусів вище нуля. Ось таким були прогнози на суботу 17 квітня. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Нехай щастить, невдовзі побачимось. Оздоровчий комплекс «Мотор» запрошує на відпочинок до Приморська. Тепле Азовське море, чисті пляжі, басейни, спа-центр і триразове харчування. А ще дитячі майданчики, ігрові кімнати та зоокуточок. Подбайте про літній відпочинок заздалегідь. Бронюйте вже зараз. Оздоровчий комплекс «Мотор».